Всім привіт! З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами приготування натуральної косметики своїми руками та в домашніх умовах. І сьогодні я хочу поділитися чудовим рецептом приготування сонцезахисного крему з комбінацією фізичних та хімічних фільтрів, а також рівнем SPF приблизно 25-30 одиниць. Цей рецепт може бути трішки заважким для кремоварів-початківців. Але якщо ви вже приготували декілька кремів, тоді просто повторюйте за мною і у вас обов'язково все вийде. Через хвилинку я переходжу до приготування, а вам хочу порекомендувати прочитати статтю про різницю між фізичними та хімічними фільтрами у блозі Б'юр. Переходьте за посиланням в підкасті, а також в описі під цим відеоуроком. Для виготовлення 30 грамів крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Як завжди, рецепт крему ділиться на три фази, і першу я приготую жирну фазу, в яку я додаю два емульгатори, а саме 3% ламелярного емульгатору Emulsifos та 2% фосфоліпідного емульгатору Amisol Soft. Я обожнюю додавати його як соемульгатор для живильної дії, відновлюючих властивостей та шовкового ефекту при нанесенні емульсії на шкіру. Далі я беру 2% цетилпальмітату для живильної дії, адже оксид цинку, який буде в складі цього крему, має підсушуючі властивості. Потім я додаю легкий рослинний натуральний емолент Гусулін IL в кількості 10% та стабільну олію жожоба в кількості 2%. Не використовуйте в SPF кремах нестабільні олії. Їх краще додавати в нічні літні креми. А далі я насипаю 1% гамма-орезанолу як сильного антиоксиданту і відкладаю цю суміш в сторону. Після чого я беру стакан з необхідною мені кількістю дистильованої води і додаю туди 0,3% гелеутворювача Сулагум AX. Гелеутворювач навіть в мінімальній кількості дуже потрібен для збереження стабільності емульсії і для допомоги в розподіленні оксиду цинку. Далі я розмішаю загущувач у воді, після чого беру обидві фази і відправляю їх на водяну баню нагріватись до температури приблизно 75-80 градусів Цельсія на протязі приблизно 20 хвилин. А поки ці дві фази гріються, я хочу підготувати 10% мікронізованого оксиду цинка під назвою Z-код. Цей компонент я розділю навпіл та додам в жирну та водну фази після того, як Сулагум створить однорідний гель, а гамма-орезанол розчиниться в олії. Після чого оксид цинку я буду гріти на водяній бані і інколи підходити до стаканчиків та диспергувати цей цинк в олії та у воді. Саме за допомогою розділення оксиду цинку на дві фази у нас вийде краще та рівномірніше його диспергувати. І не забувайте періодично помішувати обидві фази з цинком під час нагрівання. Це дуже важливо, щоб він не випадав в осад. А поки все нагрівається, я підготую активну фазу, де в 5% дистильованої води я розчиняю 3% бетаїну для зволоження шкіри. Розмішую його до розчинення. Після чого я додаю 3% акваксилу також для зволоження шкіри, а також 2% гліцеринового екстракту зеленого чаю як антиоксиданта. Гарно все розмішую і відкладаю активну фазу в сторону. Після того, як обидві фази нагрілися, як ви бачите, я вже диспергувала в них оксид цинку, і він диспергувався дуже добре. Але вам потрібно розуміти, для гарного диспергування фізичних фільтрів вам потрібно їх розмішувати на високих обертах. Я використовую ось такий міксер. В ньому є три швидкості. Також для того, щоб оксид цинку гарно диспергувався, я використовувала саму велику швидкість. І тепер мені потрібно додати в водну фазу ще один фільтр. Це хімічний фільтр під назвою Tinosorb S-Lite Aqua. І додаю його 10%.
Комбінація з 10% тіносорбу та 10% оксиду цинка Z-код дає захист приблизно 25-30 SPF. Але раніше у відео я розповідала, що тіносорб дуже підіймає рівень pH будь-якого розчину. Тому разом з ним я також додам одну каплю молочної кислоти для того, щоб відкоригувати та збалансувати загальний рівень pH водної фази. Розмішаємо і також далі додамо 3% пропандіолу для покращення сенсорних характеристик крему. І знову розмішаємо. Після чого в гарячу жирну фазу я додам консервант Ніпагард СЦЕ 1,5%, а також 1% вітаміну Е. Після чого також розмішаю всі компоненти жирної фази, знову візьму обидві фази та підігрію їх на водяній ванні до необхідної мені температури 75 градусів Цельсія, тому що вони зараз трішки охололи. Після чого я знімаю обидві фази з водяної бані, переливаю жирну фазу у водну фазу, хвилинку розмішую це за допомогою ложечки для контактування двох фаз, після чого декілька хвилинок розмішую за допомогою міні-міксеру на високих обертах. Далі я продовжую розмішування за допомогою звичайної ложечки, а також ви можете використовувати магнітну мішалку на середніх обертах, поки емульсія ще не дуже щільна і мішалка її може розмішувати. Чому не можна використовувати міні-міксер для перемішування емульсії на протязі 10, 15 чи 20 хвилин, я розказувала у відео про помилки виготовлення емульсії. Переходьте за посиланням для його перегляду. І після того, як емульсія охолола до 40 градусів Цельсія, я додам попередньо підготовлену активну фазу. І розмішаю її за допомогою міні-міксеру одну хвилинку. Після чого знову повертаємося до розмішування ложечкою до повного охолодження цієї емульсії. Після повного охолодження емульсії я, звичайно, перевіряю рівень кислотності крему, який в мене вийшов. Як ви бачите, кислотність достатньо висока, складає майже 7,0. Тому зараз моя задача – понизити кислотність мого SPF крему за допомогою 40% розчину молочної кислоти. Для цього я додаю по одній крапельці. Гарно розмішую і знову перевіряю pH. І так я буду повторювати до тих пір, поки не отримую той результат, який мені потрібен. Але хочу вам сказати, що SPF креми з оксидом цинку у складі не обов'язково повинні мати pH 5,5. Також допускається pH 6,0 та навіть 6,5. Це нормально, це може бути. Тому вирішуйте, який рівень кислотності потрібен саме вашій шкірі і досягайте такого результату. Після повного коригування рівня pH ви отримаєте ось таку емульсію. На протязі доби вона стане щільнішою, але при цьому емульсія збереже свою легкість та, так би мовити, прозорість. Мені дуже подобається текстура та рівень захисту цього крему. Цю формулу я вже повторювала декілька разів і тому вирішила поділитися нею з вами. Щиро дякую за ваші перегляди, за лайки та коментарі. Не забувайте залишати побажання про зйомку наступних відеорецептів і обов'язково переходьте до перегляду попередніх відеоуроків. До зустрічі!